І далі долучаємо до ефіру Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталію, вітаю вас. Вітаю. Отже, війна змінює здоров'я українців, якби, так би мовити, зістарюючи їх аж на 10-15 років, до речі, через збільшення захворюваності. А як НСЗУ планує адаптуватися до збільшеного тягаря хронічних захворювань? Та насправді необхідно не забувати, що перед війною, широкомасштабним вторгненням, наші 2 роки були пандемічні, коли фокус уваги в людей фактично зсувався з їхнього здоров'я на якісь інші речі. І зараз ми бачимо з електронної системи охорони здоров'я, що серцево-судинні захворювання вони почастішали в українців. Ми бачимо, що зросла кількість недужих як на інфаркт, так і на інсульт за результатами минулого року. Відповідно, оскільки це є пріоритетні напрямки в програмі медичних гарантій, також Національна служба здоров'я України забезпечує українців і доступними ліками від самопонадання. Напрямку серцево-судинні захворювання, то як же і на лікування інфаркту та інсульту, а також по програмі «Доступні ліки» обсяг фінансування у 2024 році безумовно був закладений з відповідним ростом, тому що ми розуміємо, що ми маємо забезпечити українцям доступним і якісним лікуванням за цим напрямком. А скажіть, будь ласка, як війна впливає на стратегії НСЗУ в лікуванні і профілактиці от саме інсультів та кардіохвороб? Чи впроваджуються якісь спеціальні програми для ветеранів або постраждалих від війни? Я б розділила це запитання. Загалом, як впливає війна і загалом ситуація з як з психологічним, так і з фізичним здоров'ям на формування програм медичних гарантій, то тут слід зазначити, що у 2024 році ми вперше будемо оцінювати ефективність роботи наших лікарів первинної ланки, які якраз і мають бути так званими вхідними воротами в медичну систему. Вони є найближчими до пацієнтів, і вони дуже чітко мають відслідковувати людей з групи ризику і, відповідно, дуже системно обстежувати для того, щоб і запобігати захворюванню, і профілактувати вже вторинно завдяки програмі «Доступні ліки», і вчасно, відповідно, виявляти відповідні ознаки захворювання і відправляти вже на стаціонарне лікування. Тому вперше в 2024 році НСЗУ готова буде доплачувати сімейним лікарям за те, що вони більше фокусно піклуються за здоров'я саме цієї групи населення. Друга частина питання, що стосується наших захисників і захисниць, і ветеранів війни. Безумовно, що програма медичних гарантій, вона гарантує доступну якісну медичну допомогу для всіх українців. Відповідно, ми розуміємо, що війна вносить свої корективи в вигляді збільшеного попиту населення, і в тому числі від захисників і захисниць, на, скажімо, на такі послуги, як реабілітація, в тому числі після того, як людина отримала лікування, скажімо, за такими захворюваннями, як інсульт чи інфаркт. Також в цьому році вперше ми в стаціонарній медичній допомозі і в хірургічній медичній допомозі використовуємо ряд коефіцієнтів додаткових до лікування травм війни, що також дасть можливість більше сфокусуватися на здоров'ї захисників і захисниць. Угу. А, пані Наталія, НСЗУ виплатила понад 697 мільйонів гривень на медичну допомогу в разі гострих інсультів. Як ефективність використання таких коштів, цих коштів контролюється? Які заходи проводять для покращення доступності догляду? Давайте почнемо з самої бази. Ми закуповуємо ці послуги у лікарнях, які вже говорять про те, що вони готові виконувати певні вимоги Національної служби здоров'я України, подаючи свою заявку на лікування інсульту. Сюди входить, відповідно, як вимоги по кадровому забезпеченню, так і по наявному медичному обладнанню, яке необхідне для того, щоб пацієнт отримав якісну медичну послугу. Відповідно, ми ще на етапі укладання договору
договорів відстежуємо про те, щоб заклад відповідав цим вимогам і щоб пацієнт був захищеним саме при отриманні повного обсягу надання медичної допомоги. Надалі, відповідно, в минулому році урядом була прийнята постанова стосовно моніторингу Національної служби здоров'я України за роботою і за виконанням договору закладів, які мають відповідний договір з НСЗУ за цим напрямком. В тому числі ми оцінюємо ризикоорієнтовані показники, які вказують, що той чи інший заклад, він безумовно там не виконує договір в повній частині. До ризикоорієнтованих показників також входить і оцінка скарг пацієнтів при отриманні лікування, в тому числі за інсультом чи інфарктом. Також ми відстежуємо дотримання маршруту пацієнта, і досить багато таких зустрічей з закладами, з регіонами у нас було впродовж 2023 року, і в 2024 році вони продовжаться, тому що важливо, щоб пацієнт, який має ознаки інсульту чи інфаркту, він потрапив саме в ту лікарню для отримання медичної допомоги, який має договір з Національною службою здоров'я України. І також ми почали відстежувати в минулому році, моніторити наявність медичних препаратів у цих закладах, скажімо, як тромболітичні препарати, які необхідні для того, щоб в перші години надати медичну допомогу відповідно за стандартом, яка дозволить зберегти якість життя і якість здоров'я цього пацієнта. Угу. А ви якраз згадали про перші години, і от я знаю, що перші 3-4 години вони надважливі для випадків інсульту, тому що можна діагностувати і запобігти навіть якимось наслідкам серйозним. Скажіть, будь ласка, чи ведеться, я би сказав, інформаційна кампанія, але зараз більше вдало сказати комунікація з суспільством для того, щоб поширювати ці знання, щоб люди розуміли, як з цим бути? Насправді кожен з нас має декларацію з сімейним лікарем. Сімейний лікар – це та людина, яка має доносити дуже системно цю інформацію до свого пацієнта, тому що сімейний лікар має розказати елементарні речі, які стосуються відповідно того, як визначити перші ознаки інсульту. Впродовж минулого року було декілька інформаційних кампаній від Центру громадського здоров'я, від Міністерства охорони здоров'я. В кожному регіоні створені відповідні центри профілактики захворювань, які також у фокусі своєї уваги мають мати якраз обізнаність населення стосовно того, як розпізнати недугу. Однак, знову ж таки, я б хотіла зауважити для всіх українців, що необхідно, важливо, актуально, особливо зараз, тримати зв'язок з своїм сімейним лікарем. Сімейний лікар – це є та людина, яка не тільки, до якої необхідно звертатися не тільки тоді, коли ви захворіли, а також для того, щоб отримати додаткові знання про те, як зберегти здоров'я, додаткові знання, як пройти вчасно відповідні дослідження, чи це лабораторні, чи це діагностичні. Особливо при цьому необхідно звернути увагу для людей з групи ризику. А це і вік певний, це і соціальний статус, це і відповідно також дотримання відповідних правил здорового життя. Це й шкідливі звички і так далі. І якраз мені на думку спало, що в нас дуже люди люблять діагностуватися в аптекарів, коли вже приходять купувати препарати. То краще хай дзвонять сімейним лікарям, чи не так? Звичайно, так. Крім того, я хочу зазначити, що я говорила на початку нашої зустрічі про програму «Доступні ліки». Насправді, досить багато українців не знає, що за таким напрямком, як серцево-судинні захворювання, в нас в програмі «Доступні ліки» є велика кількість безоплатних або з невеликою оплатою лікарських засобів, які держава гарантує отримувати в аптеці, які є учасниками цієї програми, за електронним рецептом сімейного лікаря. І тут важливо не тільки знати про це пацієнту, важливо також спілкуватися зі своїм, як я вже зазначала, сімейним лікарем, щоб мати доступ до цієї програми. І не призначати, безумовно, культура призначення лікування за
як в нас це в народі називають, за гуглом або там штучним інтелектом, або при тому, що тобі встановить діагноз твоя сусідка, це важливо, особливо зараз, важливо відкладати вже у погану звичку, а не в хорошу культуру. І необхідно насамперед, знову ж таки, ще раз хочу наголосити, це вкрай важливо для українців, тримати зв'язок з своїм сімейним лікарем, який має бути зацікавлений відповідно, а держава робить все, щоб він був зацікавлений у збереження людського капіталу, особливо зараз в наших умовах. Пані Наталі, я вам дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що цю вашу пораду почують зараз максимальна кількість людей і вчинять так, от як потрібно. Підуть чи подзвонять до сімейного лікаря. Пані Наталі, дуже вам дякую за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили. Це Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Дякую вам. Дякую.